Обличчя України. Побували в 12 штатах Америки та дали 19 концертів. Народний ансамбль танцю «Радість» – перший колектив з України, який представив свою культуру в США. До Америки поїхали 14 найкращих вихованців колективу. Супроводжував «Радість» до Сполучених Штатів директор колективу Дмитро Васильєв. Розповідає, глядачі та організатори сприймали їх не просто як танцювальний ансамбль, а як український колектив, котрий представляє свою культурну спадщину. Ми привезли до Америки виключно українські народні танці різних регіонів України. Полтавщина, Слобожанщина, наша Дніпровщина, чи як її, Надніпрянщина. Також Західна Україна, Прикарпаття. Усі ці танці усіх цих регіонів ми показували американському глядачу. Танцівниця колективу Поліна розповідає, мріяла побувати в Штатах та побачити легендарні місця Америки наживо. Додає, американці дуже емоційно зустрічали колектив. Це було важко з одного боку, тому що нам потрібно було завжди бути в дорозі, і ввечері нам потрібно було давати концерт, потрібно було емоції наповну включати, потрібно було танцювати на повну силу. Але з іншого боку, нас настільки добре і тепло приймали, мали глядачі, вони настільки дякували нам своїми оплесками, своїми очами, емоціями, що це було дуже приємно виступати. Днями молодих танцюристів привітали в Дніпрі. Нагородили подяками від міського голови. Така ж відзнака не оминула і керівників колективу. Насправді це єдиний колектив з України, який було відібрано для цієї програми. Тому дуже приємно те, що наші колективи, наші таланти, їх бачать не тільки в нашому місті, не тільки в нашій країні, а й в усьому світі. Ще одну перемогу в скарбничку Дніпра додала 11-річна Поліна Дубіфаст. Вона єдина представляла Україну в чемпіонаті світу сучасної хореографії VBA і посіла перше місце. Марія Олексаха, Микита Березін. Про Дніпро сьогодні.